Введення миротворців на Донбас, агресивні дії Росії в Азовському морі та реформування ООН. Такі основні меседжі, які озвучив президент Порошенко з трибуни Генеральної асамблеї організації. Дмитро Анопченко розповість всі подробиці. Понад 20 хвилин англійською, щоб і зал, і західні ЗМІ почули без перекладу. Президент Порошенко виступив у залі Генеральної асамблеї. І цей текст зараз цитують, розбирають, аналізують. Коли для президентського виступу такого рівня готується чернетка, то, як розповідають дипломати, в ній завжди є так звана ООНівська частина, тобто речення, меседжі, слова, які глава держави має вголошувати з трибуни Генеральної асамблеї, і є частина змістовна. У змістовній частині виступу Петра Порошенка були слова про протидію Росії на Азовському морі, про миротворчу операцію на Донбасі і про реформу ООН, щоб країни, які мають право вето, ним не зловживали. Щодо миротворців, президент попросив прискорити формування місії для Донбасу. Це має бути місія із потужним мандатом та широким колом відповідальності, яка сприятиме поверненню миру на українську землю, а не та, що допоможе заморозити конфлікт або закріпити присутність агресора та його поплічників на Донбасі. Найбільшою небезпекою Порошенко вважає ситуацію щодо Азовського моря і заявляє, що метою Росії є його окупація. Незаконно побудувавши міст через Керченську протоку, Росія систематично порушує свободу міжнародної навігації, як для українських, так і для іноземних суден. Такі грубі порушення мають бути припинені як незаконні, у тому числі в рамках Конвенції ООН з морського права. Сказав президент, пояснивши, що дієвим заходом, аби зупинити Росію, має бути посилення санкційної політики проти неї. Одночасно Україна пропонує провести міжурядові переговори, аби узгодити спільний документ, який змінив би правила щодо використання права вето постійними членами Ради безпеки ООН. Якими мають бути наші дії, якщо член Ради безпеки з правом вето використовує його не для того, щоб сприяти міжнародному миру та стабільності, а щоб допомогти собі уникнути відповідальності? Настав час наголосити, що зловживання правом вето – це гальмо, яке заважає нашій організації діяти на повну силу. За словами президента, Росія за допомогою права вето у Раді безпеки допомагає собі уникнути відповідальності, і міжнародна спільнота має чітко продемонструвати, що за порушення міжнародного права потрібно буде відповідати. Ось головна риса сучасної Росії. Їм байдуже. Їм байдуже щодо страждань. Їм байдуже щодо правди. Їм байдуже щодо закону. Вони думають, що їх військова міць та статус в ООН дають на це право. Ми ті, хто має довести, що вони помиляються. Ми ті, хто має змусити їх не бути байдужими. А інакше, навіщо ми тут зібралися? Запитав президент присутніх у своїй промові. А конкретним механізмом притягнення Росії до відповідальності він називає процеси, які Україна вже почала у міжнародних судах. Багато років для різних українських президентів перебування у вересні на Генеральній асамблеї обмежувалося лише Нью-Йорком. Втім, цього разу є ще одна точка призначення – це порт Балтімор неподалік від Вашингтона. В Нью-Йорку були перемовини і дискусії. У Балтіморі Україна отримає військову допомогу. Зі Сполучених Штатів Дмитро Анопченко, Юрій Романюк, Американське бюро телеканалу «Інтер».